18 на годиннику. Час новин на ЮА Донбас. У студії Катерина Тиріна. Далі про головні події регіону. У Турецьку 21 травня евакуювали 27 дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації. Їх перевезли автобусом до дитячого відділення центральної лікарні. Близько 6 ранку бойовики обстріляли місто. Снаряд розірвався за 300 метрів від будівлі. Загиблих і поранених немає. Ми їх розмістили на освободившихся площадях дитячого відділення. Амбулаторних дітей, які не нуждаються в дальнейшем стаціонарному лікуванні, ми виписали по місту жительства. Остальних перевели в інші відділення і тут розмістили діток з приюту. Дітки в настоящий момент обезпечені всім необхідним, знаходяться на койках під присмотром як воспитателей, так і медицинського персоналу. Питання їх відлажено таким образом, що в допомогу ми даємо свій пищеблок, тобто ужин вже буде готуватися на нашому пищеблоку. На момент приїзду нашої знімальної групи будівля була знеструмлена, у місті чулися постріли. Спілкуватися з журналістами вихователі центру відмовилися. Скільки часу діти будуть у лікарні, медики і правоохоронці не повідомили. Поранено під час обстрілів Троїцького жінку переводять з реанімації до хірургічного відділення. Про це 21 травня розповів завідуючий відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Лисичанської лікарні імені Татова Олександр Рештаненко. Жінка при свідомості. На сьогодні стан стабільний, оцінюється як середньої тяжкості і плануємо на наступну добу перевод до хірургічного відділення. Далі йде лікування, планове лікування, перев'язки, знеболювання, симптоматична етіопатогенетична терапія. Всі ліки є у повному обсязі. Її 18-річний син знаходиться у травматологічному відділенні цієї ж лікарні. Як повідомив завідуючий відділенням Сергій Шалімов, стан хлопця задовільний. Нагадаю, Троїцьке бойовики обстріляли в ніч на 18 травня. Снаряд влучив у приватний будинок. Там знаходилась родина, батько, мати та двоє синів. Чоловік та 13-річний хлопчик загинули. Їх поховали 20 травня. У Сватовому, що на Луганщині, батько і син 20 травня потрапили до лікарні, розбираючи патрон. Внаслідок вибуху обидва отримали осколкові поранення та опіки. Нині вони перебувають у районній лікарні. Подробиці знають мої колеги. Це сталося на приватному подвір'ї Сватового. Чоловіки розбирали патрон у сараї. Де взяли його, Софія Васильівна не знає. Не знаю, де воно, хто їх десь пацан приніс. Представте, побачити син, що увесь у крові, і онук попечений, спина попечена. О 8:40 в нашу лікарню поступило двоє пацієнтів 46 і 19 років з мінно-вибуховою травмою. На даний момент їх стан оцінюється як стабільно тяжкий. З признаками положительної динаміки. Поранені від спілкування з журналістами на камеру відмовилися. Демонтаж производив старший отець з допомогою пасатижей і електродрілі. Обнаружені фрагменти металічні від бойового припасу, типу патрона, предположительно калібром 14,5 мм, взривателем МДЗ, мгновенного дійства зажигання. Поліція відкрила провадження за статтею «Необережні тяжкі тілесні ушкодження». Юлія Щербак, події. Постільну білизну, ковдри та подушки шиє у Сєвєродонецьку переселенка з Луганська. Цією справою мати трьох дітей почала займатися 10 років тому. Через війну жінка з родиною переїхала до Сєвєродонецька і почала все заново. Історію переселенки продовжить моя колега. 34-річна Марина Братіщенко – мати трьох дітей. Коли народився перший син Дмитро, жінка почала шити йому одяг. Потім для доньок Марина пошила постільну білизну, балдахіни та подушки. Після з'явилися замовлення від друзів та знайомих. Так, люди потихоньку почали мене узнавати, почали звертатися. І тільки почали ми розвиватися в своєму такому маленькому бізнесі. І несподівано бойові дії у нас почалися.
Коли у Луганську почалися бойові дії, Марина разом з родиною переїхала до родичів у селище Мужняківка, потім до Сєвєродонецька. Почала шукати спосіб, як поновити швейну справу. Переселенка отримала 12 тисяч гривень від Данської ради у справах біженців та купила швейне обладнання. Це не просто швейна машинка, це кормілиця моя, моїх дітей, моєї сім'ї. Помощница моя во всем, как бы не только для себя, я на ней шью все для детей своих, ну и заказы принимаю тоже. Наразі Марина виконує замовлення у себе вдома. Везде нитки, ткани, оборудование, мешки холофайбера. Ну, то есть места как бы не особо много в квартире, если бы была хотя бы отдельная комната, а так посреди квартири теж не особо удобно. Мечтаю, звісно, своєї мастерської. Аби відкрити власну майстерню, Марина взяла участь у проєкті від організації USAID, яка допомагає переселенцям розпочати власну справу. Жінка може отримати виробничу, швейну та вишивальну машини. Лілія Калініна, Андрій Мартьянов, «Події». Четвертий фестиваль аматорського мистецтва імені Марії Примаченко 20 травня відбувся у Краматорську. Біля центральної бібліотеки учасники ліпили з глини, малювали та співали пісні. Вперше на фестиваль приїхав онука художниці Петро Примаченко. Аліна Ященко там побувала. Бери 4, вот, 4 трафаретика, и вот так и по возрастанию нужно обвести. Видишь? Смотри, да. Вот. Я провожу сегодня мастер-класс, мы делаем вот такие вот цветы с Омирана. И ну, вот, детская, интересно. Вот открыла интернет, потому что не было гофрированной бумаги, была только такая у меня. И взяла, как сделать цветок, и вот такое с утра сделала. А це Наталія Рибак, майстриня з Петриківського розпису. За допомогою пензлика та паперу показує, з чого треба починати малювати. Візерунками у цьому стилі оздоблюють тарілки, ложки, статуетки. Справжній петриківський розпис. Риби, птиці, коні, народна картинка. На превеликий жаль, сучасні художники малюють тільки птахи і квіти, навіть людей дуже рідко. Також дітей вчили виготовляти посуд з червоної глини. З глини вирізаю всякі штуки, я перший раз глиною займаюся. Перші 10 хвилин всі сумніваються, що вони зможуть зробити це. А ще через якийсь час вони розуміють, що з нашими талантливими майстрами можна зробити це чудо легко і просто. І вже по виходу у них відбувається, ну от, от, це, от діти робили от зараз. Фестиваль було започатковано 4 роки тому, аби зібрати майстрів Донеччини. Перший на захід до Краматорська приїхав онук художниці Марії Примаченко Петро. Зараз він мешкає у Києві, дитинство провів разом з бабусею. Хата була невелика, там 3 кімнати. У самій першій, там де піч і лежанка, там якраз мешкала бабуся. А ми з братом ну, споглядали, як вона творить, сидячи на печі. На фестиваль разом зі своїми колегами приїхала народна артистка України Анжеліка Рудницька. Міністерство культури України вирішило, що таку чудову місцеву ініціативу потрібно підтримати і делегувало нас цілою командою сьогодні на цей фестиваль. Я дуже рада, що в нас буде можливість зустрітися з великою кількістю людей. Організатори фестивалю – клуб підприємців Краматорська. Цього року зібрали понад 150 учасників, які показали свої роботи, та понад 2 тисячі гостей, які його відвідали. Наступного року фестиваль також планують проводити. Аліна Ященко, Євген Янько, «Події». Костюмований велодень відбувся у Краматорську 20 травня. Його присвятили 150-річчю міста. Приїхали близько 300 учасників на велосипедах. Подробиці далі у сюжеті. Перед початком забігу – реєстрація, де кожен учасник отримує свій особистий номер, який потрібно прикріпити на велосипед. Це велопробіг костюмований. Сергій приїхав у костюмі Обелікса. Надоїло втягувати пузяку, а тут можна не втягувати. Той рік нас було більше ряжених, думали, може, в цьому році ще більше, але щось поки що не на користь Краматорська кількість ряжених. Саморобні, двомісні та з моторчиком. Дмитро та Олег декілька років займаються модернізацією велосипедів. Половина з двох велосипедів зібрана. Руль сіяви, стоїть. Самі велосипедні перемички самі варили. З металобрухту ці чоловіки створили транспорт для усієї родини, який заощаджує сімейний бюджет. Все дорого, бензин дорогий. Здесь економічний варіант. 1,5 літра на 100 кілометрів. То ли жена зі мною, то ли дочь. Їздимо і відпочиваємо. Перед стартом загальне фото, після чого велосипедисти шикуються у колону.
Зробивши декілька кіл вулицями міста, приїхали до парку «Ювілейний». В прошлом году было веселее, было больше народу, махали, кричали. Тут многих разогнал дождик, но все равно многие относятся достаточно доброжелательно. Хотя, безусловно, мы немножко перекрываем движение, чуть-чуть мешаем. На танцмайданчику – конкурсна програма та розіграш призів. Один з таких виграв Ігор, який приїхав з Костянтинівки за 35 кілометрів. Велосипедами занимаюсь очень давно, катался на разные расстояния. На данный момент у меня самый большой километраж – 250 километров. У парку учасники мали змогу зважити свій велосипед та позмагатися у категоріях «Найважчий» та «Найлегший транспорт». На момент зйомки найважчий велосипед був у Марата. Мой байк весить 20 кілограм 670 грам. На даний момент найтяжчий байк в нашому велодні. Стереосистема, я вважаю, що це не найтяжчий вещь в моєму байку. Найтяжчий елемент – це рама. Велодень у Краматорську організовують шостий рік поспіль. На першому заході у 2012 році було 50 учасників, сьогодні – 300. В цьому році у нас по номеркам 255, ну без номерків, я думаю, так, чоловік 300 у нас буде. Жителі Краматорська подали електронну петицію з проханням зробити у місті велодоріжки. Вона набрала 251 підпис. Питання розглядатимуть депутати на сесії міської ради у червні. Аліна Ященко, Євген Янько, «Події». І на цьому в мене все. Далі продовжуємо випуск новини погоди. У вівторок, 22 травня, на Луганщині очікується мінлива хмарність. За прогнозами синоптиків, вночі без істотних опадів. Вдень місцями невеликий дощ, можлива гроза. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура плюс 11, вдень повітря прогріється до плюс 28. У Сєвєродонецьку впродовж дня так само пройде короткочасний дощ, що очікується гроза. 13 тепла вночі та до 27 вдень. Дощитиме й у Луганську, подекуди гроза. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, а вдень – до 28 градусів тепла. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків – 3-8 метри за секунду. Температура повітря нічна – плюс 11, денна – до 27 градусів вище нуля. Без опадів й у Краматорську. Вночі на термометрі плюс 11, вдень потепліше до 24 градусів. У Маріуполі мінлива хмарність та без істотних опадів. Плюс 14 вночі та до 27 тепла вдень. У Донецьку очікується суха погода. Температура вночі 13 тепла, вдень стовпчик термометру підніметься до плюс 26. За розвитком подій слідкуйте на нашій сторінці у Фейсбук. Якщо вам є що розповісти нам, телефонуйте до редакції за номером, що на екрані. Я ж повернуся до цієї студії о 21-й, тоді підіб'ємо інформаційні підсумки сьогодні. Гарного вечора і до зустрічі на UA Донбас.